Досліджувати Львів по-новому. У центрі міста з'явився інноваційний пізнавальний маршрут. Аби вирушити у таку мандрівку, потрібно прихопити із собою мобільний телефон із хорошим інтернетом. Друзі, розпочинаємо наш маршрут з місця, котре є серцем Львова – з площі Ринок. Таня вже 2 роки мешкає у Львові. Але досліджувати місто їй подобається, тож дівчина тестує інноваційний маршрут вперше у Львові. Щоб вирушити в екскурсію, потрібно відсканувати QR-код мобільним телефоном. Опа. Переходимо по посилці. Ратуша. Загалом це набагато краще, ніж екскурсія, тому що ти підійшов, подивився сам все, що хотів побачити, і ти йдеш далі. Ти ні від кого не залежиш, тобі не потрібно чекати там на групу, чи поки екскурсовод розповість тобі довгу-довгу історію. Це звична екскурсія, але з незвичними фактами про споруди. Усього точок на карті є 15, вони розташовані у центрі міста. Утім, таку мандрівку можна розбити на кілька днів. Якщо в мене з'явиться колись вільний час, то я думаю, я б ще раз спробувала такий маршрут і пройшлася б всіма цими історичними пам'ятками Львова. У цій мандрівці можна дізнатись про відкриття, зроблені у Львові, або про події, що стались тут вперше в Україні. Маршрут розробив львовознавець Ілько Лемко. На цій ратуші під час весни народів 1848 року вперше замайорів український національний прапор, власне, як національний прапор, як символ. Тобто українська національна символіка походить з нашої ратуші. У перший день роботи маршруту його випробував і міський голова. Я думаю, що важливо мати всі головні мови, щоб людина себе комфортно почувала. Французька, італійська. Ну, потрохи будемо додавати мови. Станом на зараз сайт підтримує 4 мови – українську, англійську, польську та німецьку. Організатори проекту планують найближчим часом додати до переліку китайську. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет, новини.